Надо это донатить. Как ты? Добро. Хорошо? Да, все хорошо. О, привіт, Тетяна. Розкажи якісь свої перші враження взагалі. От ви сідали, ти приземлився, відкрилися двері, що подумав? Ну, трохи розгублений був. Так багато людей, журналістів, всі обступили на всіх боків. Ти собі це приблизно так уявляв чи якось інакше? Ну, приблизно так, але без деталей. Угу. А як, розкажи, вас готували? І як, коли тебе переправили взагалі? Що тобі сказали, коли ти був ще в Копейську? Ти коли їхав, ти знав, куди ти їдеш? Здогадувався. Мене викликали до оперів, сказали, що приїхав адвокат. Але, звісно, жодного адвоката не було. Ось, я спустився, вийшов з будівлі, там вже стоять мої баули. Мені сказали, що я їду на суд. Ну, зрозуміло було, що ні, але я думав, що або в інший табір, або на обмін. Угу. Два варіанти було. І далі ти скільки їхав з Копейська в Москву і як? На чому? Спочатку я доїхав до СІЗО. Угу. Ось там пробув вечір, а звідти літаком до Москви. Угу. Там вже був 16 серпня. І далі тобі теж нічого не казали, що, куди? Я коли приїхав, мене завели в кабінет, зайшов співробітник серйозного характеру. Ось сказав мені, ви, напевно, уявляєте, навіщо ви сюди приїхали. Дістає папку з папірцями і говорить, ось зірець там, пишіть. Я читаю там прохання про помилування, там, я такий-то, там, визнаю свою провину. Я кажу дякую, нічого не буду писати. Він став гнати жутий. Там, ви хочете повернутися обратно? Я кажу, мені байдуже. Він такий, гаразд, ви вже написали. І все, і пішов. І ти нічого не написав? Просто нічим не закінчилася ця зустріч? Він мені в кінці пропонує, покажіть свій розпис. І він на мене смотрить, дивиться, як на ідіота, я на нього теж. Ось я відмовився. Угу. Ну і все. А в камері з ким ти був? Всі по одному сиділо. Угу. Ну, повна заморозка, повна ізоляція. І ти не знав, хто є ще в Лефортово, там ну, ще моряки? Ну, я знав, що Клих є, ми з ним разом їхали. Я днями згадував про фільм «Етапом півземлі» і придумав альтернативну назву російську. Вони уставили етапа наступних ног. Ось зараз. Душуйте, не попадайте більше нікуди. Більше не видавав. Клас. Я ось декілька днів нічого не їв, тільки пив. Це от з 16 серпня тобі видали? Ну так. Угу. Слухай, на чому ми зупинились? Ти казав, що ви були ізольовані, так? Ну так, один від одного. Угу. І ти знав тільки, що там Клих, да? Чув? Так. Угу. Ну і знав, що моряки там, вони там давно вже. Угу. А далі, як от цей день самого обміну, як все відбувалось? Прийшов консул чи як? Ні, вранці прийшли за підйомом, принесли там папку з документами. Я розписався, там справка про звільнення, там видали кошти, там ще щось.
не все принесли баули, не все. Я зібрався і потім чекав там, не знаю, години, дві, три. А потім ви зайшли в автобус і ти вже всіх побачив, ну, чи як? По одному заходили, ось, і побачив всіх. Там поряд з кожним ФСБшник їхав. Тобто ви не сиділи разом, а поруч з кожним? Ну, ми спілкувались. Угу. Адвокатів к вам не допускали? Ані адвокатів, ані членів та членів. З 16 серпня не могли зайти. Громадської наглядової комісії. Угу. Мені цей співробітник пропонував написати відмову від візиту там із адвокатом, із громадською наглядовою комісією, але я відмовився. Угу. Він сказав, що ми там щось придумаємо. Скажемо, що ви захворіли, чи там в бані. Мається на увазі, що вони щось придумають, аби сказати, чому не можете зустрітися з адвокатом чи з ОНК. Аби ізолювати. Угу. А далі як дорога, скажи, щось ще вам напослідок ФСБ говорило? Щось? Та ні, нормально. Коректно. Побажали щасливої дороги. Та нічого. Слухай, таке питання, скажи, для тебе... І я не знаю, ти, може, говорив з іншими, наскільки було принципово, на кого міняють, скільки людей? Ви взагалі про це якось говорили, цікавились цим? Ні, я не чув нічого. Ти не знав, хто там в списках? Ні, угу. Про, наприклад, про цього Цемаха нічого не чув? Ні, хто це? Це людина, яка проходить свідком в справі MH17 Боїнгу. Ні. Його теж поміняли. До Росії відправили? Так. А що ти хочеш? Уже я тут не відхалити. Телевізор маленький, не такой, как у тебя там. А это твой, это что ты привез, Саш, да? Да. Хороший, что ли, флешка? Да. Хотел 70 подвинуть. А это что? Зачний набор чи порох. Хорошо живе. Такой, как на месяц. Да, да. Банан. Я только там сказал, как из ямы до наверх. Не очень. Да нет. Так. Ти на момент затримання вчився в Таврійському. Таврійський так, тепер переїхав в Київ. Ти би хотів продовжувати чи щось інше робити, чи що взагалі, чим би ти хотів займатися? Ну, продовжити навчання на заочній формі і влаштуватись, працювати кудись. А що б ти хотів робити? Не знаю. Не придумав ще. Ну, а приблизно чим би хотів займатися? Не знаю, не. Не принципово. Що думаєш про Крим? Не знаю, але... Чи важливо, що просто зараз всі рідні тут є поруч? Ну так, поки що так. Сподіваюся, що потім повернемось, коли цього повалять. Слухай, а що взагалі ти там слідкував в міру своїх можливостей за тим, що відбувалось в Україні? Що для тебе... Так, намагався, але досить поверхні. А що для тебе важливо було знати про Україну? І от за ці 5 років що сталося? Що для тебе, ну, якісь важливі речі? Чого вони стосувалися? Не знаю, війни чи ще чогось? Ну, як розвивається громадське суспільство в Україні? Які ініціативи? Ні. Угу. Ти за цим слідкував? Угу. Ну, намагався. А в якому руслі? Громадянське суспільство – це, ну, права людини – це в якому руслі? Це що саме? Ну, права людини, там, ліві ініціативи. Ну, це те, чим ти в Криму цікавився, ну, поки був на волі, так? Так. Угу. Що можеш сказати, я не знаю, от твої враження, ти побачив Зеленського взагалі, які в тебе враження, що він тобі сказав, що ти йому сказав?
Ну, привітався і все. Так, жодних вражень. Поки що жодних вражень? Так. Ну, і ти як думаєш, це якась абсолютно геть нова політична ситуація для України? Реальність якась нова? Ну, в зовнішній політиці, мені здається, він буде продовжувати той самий курс. А у внутрішній, може, щось зміниться. Я не знаю. А що б тобі хотілося, щоб змінилось в Україні? Не знаю, але мені здається, що президент особливо не вирішує. Вирішує народ. Все повинні вирішувати люди. А що мало би бути, не знаю, що мало б змінитись в Україні, як ти вважаєш? Збільшення громадської активності, там, участь у прийнятті рішень. Куди б ти хотів поїхати? І що б хотів побачити? Хотів би в Європу з'їздити. Там, в Чехію, в Грецію, там, в Німеччину. По Україні поїздити. Ну, да. Сашу заградили. Такая, это еще на фоне стенки.